Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради сьомого скликання. Гість нашої студії – політолог Денис Кирюхін. Вітаю вас, пане Денисе. Доброго ранку. Уже 28 листопада працювала робоча група, вони говорили про закон про референдум, вирішували різні питання, хоча, як дуже багато в нас різних моментів вирішується не дуже охоче, насправді, все-таки зараз про закон про референдум дуже багато говорить і опозиція, і самі регіонали, і один з депутатів навіть з партії регіонів сказав, що цей закон про референдум там взагалі веде державу нікуди, так би мовити. Так, і майже можна знищити таким чином. Як ви вважаєте, наскільки це правда дійсно такі заяви? Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що, на мою думку, закон про референдум, який щойно був підписаний головою держави, можливо, він не є абсолютно досконалим, зрештою, не є досконалим будь-який закон, але це позитивний крок, крок в позитивному напряму. Йдеться про те, що є багато дуже питань, що їх вирішення, як на мою думку, вимагає участі всього суспільства. І легітимності виключно Верховної Ради, наприклад, іноді є недостатньо для того, щоб обрати, наприклад, шлях України, наприклад, вступу до НАТО, чи вступати до НАТО, чи не вступати до НАТО. От не згадаємо, що декілька років тому точилися спори щодо цього, були якісь там конфлікти і тому подібне. А зрештою, в багатьох країнах світу, демократичних країнах світу, саме шляхом референдуму вирішується дуже багато питань. І дуже важливо те, щоб можливість ініціювати цей референдум був не лише у законодавчої гілки влади, там у парламенту чи у президента, а щоб самі люди мали можливість ініціювати таке проведення референдуму та виносити якісь певні питання і безпосередньо впливати на державну політику, на рішення, що їх приймає влада. Це надзвичайно важливий момент в демократичному розвитку. Можливо, саме завдяки таким от голосуванням, референдуму, українці стануть активнішими на наступних виборах. Чи це не впливає одне на одне? Ні, я думаю, це зовсім інше. Це для людей спосіб безпосередньо вирішувати долю їх країни, не делегуючи своє право там депутату чи президенту, як це відбувається на виборах, а безпосередньо особисто казати так, чи так повинна розвиватися держава. Зрештою, там в багатьох країнах це референдуми іноді проходять, от як взяти, наприклад, Швейцарію, іноді проходять всупереч бажанню влади. Люди самі створюють ініціативні групи, проводять референдуми та приймають рішення, що є невигідними владі та, наприклад, парламенту. Але, зрештою, влада нічого не може зробити, адже і згідно нашої Конституції, володіє всією владою в країні є народ. Він головний носій суверенітету України і джерело влади в країні. Чи не виключаєте ви, що у Верховній Раді сьомого скликання можуть бути законопроекти, за які б голосували і так само скасовували цей закон про референдум? Наскільки це реально? Ну, ми бачимо певний спротив цьому законопроекту і закону вже. І особливо спротив з боку опозиції. Тут спротив йде по двох питаннях. Є, по-перше, побоювання, що в такий спосіб буде якось змінена Конституція так, аби там президент обирався не народним голосуванням, а безпосередньо у Верховній Раді. І, по-друге, це питання того, в який спосіб там зовнішньоекономічна, наприклад, та політична інтеграція, наприклад, питання таможенного митного союзу. Подивіться, зрештою, ці аргументи опозиції щодо митного союзу, вони свідчать про те, що вони розуміють, що більшість громадян України є прибічниками вступу України до митного союзу. І вони намагаються, вони постійно кажуть, що це референдум для того, аби ми вступили в митний союз. А отже, вони визнають, що більшість громадян за митний союз. Але вони не хочуть цього реалізовувати, цього питання, цієї проблематики, і тому намагаються якось зробити неможливим саме такий спосіб референдуму. А насправді Україні вигідно вступати до митного союзу? От якщо так реально оцінити? Я би, наприклад, не ставив питання, вигідно чи не вигідно. Я би ставив питання, а саме на яких умовах ми можемо вступати, які умови є для нас вигідними, для вступу, наприклад, до того ж митного союзу. Так, тому що нас то забирають за будь-яких умов. Безперечно. Ми, наприклад, вже маємо досвід, і, на жаль, сумний досвід вступу до СОТ.
на дуже невигідних для нас умовах. І зараз Україна ініціювала перегляд більше 300 позицій нашої домовленості щодо вступу до СОТ. І це свідчить про те, що ми зараз, коли пройшов певний час, ми зрозуміли, наскільки невигідним був ті умови, на яких ми вступили до СОТ. І таким самим спосіб йдеться і про митний союз. На мою думку, треба обговорювати, на яких умовах, і дивитися, чи є вигідними це для нас умови чи ні. Тим більше, що Росія може ці умови змінювати потім. Так, знаючи свій вплив взагалі. Ми маємо чітко розуміти, для чого ми, якщо ми інтегруємося в яких об'єднання, для чого, яку мету ми перед цьому переслідуємо. Зрештою, наша зовнішньоекономічна політика буде тоді ефективною, коли ми за її допомогою будемо вирішувати наші внутрішньоекономічні і політичні питання, проблеми. Чи ставимо ми за мету розвиток української економіки? А якщо так, то ми маємо чітко розуміти, в яких економічних, зовнішньоекономічних інтеграціях розвиток економіки України буде забезпечений, що відкриває для нас нові ринки там для сільськогосподарської продукції, для виробництва там наших літаків, суднобудування і тому подібне. Якщо ми бачимо, зрештою, що саме зона вільної торгівлі з Європейським Союзом для нас є багато в чому невигідним з економічної точки зору, то ми маємо розглянути питання про можливість, а чи є вигідним для нас митний союз, чи ми можемо там реалізовувати нашу продукцію. Зрештою, економісти стверджують, що така можливість відкривається. Але досить часто питання вступу до митного союзу пов'язується з питанням ціни на газ. Я б, на мою думку, розвів би ці питання, зрештою. Адже, наприклад, погодившись на певну більш низьку ціну на газ, ми можемо прогледіти інші питання, які для нас, для нашої економіки, дуже є вигідними. Я думаю, треба питання ціни на газ треба прив'язувати до питання газотранспортного консорціуму. І от такий спосіб обговорювати. А митний союз – це питання того, в який спосіб ми будемо реалізовувати нашу сільськогосподарську продукцію, в який спосіб ми будемо розвивати наше, наприклад, літакобудування. І це саме цей комплекс питань, надзвичайно важливих, від яких залежить економіка країни і, зрештою, добробут кожного громадянина України, має бути на першому погляді, першому плані. Тим часом, поки оці питання треба вирішувати, в нас ще не вирішилися питання із тим, хто піде до партії регіонів. Регіонали кажуть, що до них стоїть уже черга на вступ. Наскільки дійсно це реально, можливо, всі хочуть вступити в партії регіонів, хоча багато експертів заперечують, що це можливо. Як ви вважаєте? Сьогодні склалася така ситуація напередодні початку роботи нової Верховної Ради, коли ми бачимо три стратегії, принаймні. Перша стратегія пов'язана з стратегією партії регіонів, яка прагне будь-що сформувати однофракційну більшість в Верховній Раді для того, щоб забезпечити стабільну роботу парламенту. І, зрештою, дійсно, зважаючи на те, які складний новий парламент, які досить неоднозначні політичні сили туди прийшли, стабільну, ефективну роботу Верховної Ради можна 100% забезпечити, якщо буде однофракційна більшість. З іншого боку, і це прагнення, яке сьогодні намагається реалізувати партія регіонів, чи вдасться це їй, це поки, як на мене, досить ще під питанням. З іншого, є особлива думка комуністів. Зрештою, для них є невигідним така однофракційна більшість, зважаючи на те, що тоді їх вплив на політичний процес буде знижений. Але і для них найбільш вигідним варіантом було б, коли партія регіонів була вимушена домовлятися з своїми союзниками для того, щоб проводити те або інше голосування. В такий спосіб, якщо регіоналам не вдасться сформувати однофракційну більшість, то вони будуть мусити домовлятися майже перед кожним голосуванням з комуністами, з депутатами-мажоритарниками. І в такий спосіб це ускладнює надзвичайно роботу для партії регіонів в Верховній Раді. Але все ж таки це можливо. Але і зрештою підвищує вартість голосів комуністів, їх політичний вплив. І третя стратегія зараз, що чітко використовувалась, це стратегія опозиції. Вона
в будь-який спосіб, розуміючи те, що в неї не є більшості, а вона прагне, як на мою думку, заблокувати взагалі роботу майбутнього парламенту. Да, вони так здається, що іноді не хочуть не робити нічого, аби тільки бути в опозиції. Ну, в неї ситуація, в них немає більшості для того, аби приймати законопроекти, що вони пропонують. А домовлятися, йти на певні перемовини і шукати компроміси, ця позиція, яка сьогодні опозицією не займається. І зрештою залишається стратегія по ускладненню взагалі роботи Верховної Ради, і саме останні події свідчать про те, що саме на останнє ця стратегія і є домінуючою зараз в опозиційному. Ну, зараз опозиція там поскаржилась Євросуд. От навіть ми говорили про те, що періодично це відбувається, все-таки якісь скарги туди надходять. А все-таки наскільки Євросуд реагує на нашу опозицію? Ні, ну, Європейський суд – це надзвичайно складна бюрократична процедура, яка триває тривалий період часу, вона тягнеться, і я думаю, це вже більше таке для внутрішньополітичної гри застосовуються саме такі кроки, адже найближчим часом дуже важко очікувати рішення Євросуду, адже це надзвичайно складна процедура. А взагалі опозиція якийсь має вагомий голос для Європи, можливо, для всього світу? Якщо в Україні їх не слухають, наприклад, партії регіонів, так? Ні, ми бачимо, принаймні, що і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки обов'язково заслуховують позицію представників опозиційних сил і враховують цю позицію, коли вибудовують свою стратегію щодо України. Тим не менш, ми бачимо чітку позицію Заходу, якщо поєднувати, щодо того, що з Україною можна співпрацювати і потрібно співпрацювати, і незважаючи на іноді вимоги опозиції щодо блокування там роботи з Україною чи прийняття навіть деяких санкцій. Ми бачимо, що зрештою до їх голосу прислуховуються, але користуються прагматичними мотивами, а вони за сьогоднішніх умов, за умов світової економічної кризи, фінансової кризи, вони свідчать про те, що з Україною потрібно працювати. Якщо ще говорити про події, які будуть відбуватися саме в Верховній Раді, звичайно, це голосування за крісло спікера. Хто, на ваш погляд, може зараз от реально має шанси потрапити? Тому що дехто каже про Володимира Литвина, який продовжує все-таки свою роботу, але він це заперечує, він каже, що хоче працювати звичайним депутатом. Як ви вважаєте? Ну, сьогодні називають різні кандидатури, і бути там пророком в українській політиці надзвичайно незручне завдання, але зрештою, зважаючи на те, наскільки важливою буде контроль над Верховною Радою, зважаючи на те, що перед Верховною Радою будуть найскоріш за все стояти два дуже великі завдання перед новою Верховною Радою, йдеться про вірогідні внесення змін до Конституції, по-перше, та пережити президентські вибори 15-го року. А отже, Верховна Рада має бути для влади, принаймні, керованою. Я думаю, що тоді більшість Верховної Ради буде орієнтуватися на те, щоб призначити на посаду спікера не компромісну фігуру, а саме фігуру, яка буде 100% своя, так би мовити. Фігура, якій може буде мати довіру і президент, і більшість Верховної Ради, і уряд для того, щоб щільно співпрацювати з парламентом та не турбуватись про те, що в останній момент парламент викине якісь політичні невідомі які кроки. Хоча деякі експерти кажуть, що якщо буде спікер від партії регіонів, то це буде помилкою з їх боку. Чому так? Ну, це і так, і ні. Так, тому що можливо так казати, зважаючи на те, що в такий спосіб буде забезпечена, так би мовити, однопартійна влада в країні, і в такий спосіб вся відповідальність за ситуацію в країні може лежати на партії регіонів і може бути підставлена під сумнів легітимність навіть окремих рішень, зважаючи на те, що це лише один сегмент виборців. Але з іншого боку, в умовах, коли Верховна Рада буде працювати надзвичайно складно. Ми бачимо, що там є політична сила, яка буде робити все просто для дестабілізації, силової дестабілізації роботи, адже це її імідж, зрештою. То за таких умов, я думаю, можливо розглянути питання, коли саме представник партії регіонів може очолювати Верховну Раду. Що ж, зрозуміло. Я вам дякую за політичний огляд, за політичну аналітику. Нагадаю, гостем студії був Денис Кирюхін, політолог. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.